Моє вітання, шановне панство, ви на каналі Автозвук.ua, і сьогодні в даному відео ми будемо проводити тест засобів для чорніння гуми. Сьогодні ми затестуємо такі засоби, як Turtle Wax, EcoChem, Zolix і EcoChemica. Turtle Wax, в принципі, це, можна сказати, мій улюблений засіб для чорніння гуми. Зараз він конкурує з засобом від Novax. Я думаю, Novax я ще трішки потестую, в нас вийде ще одне окреме порівняльне відео. Ось цей засіб для мене новинка. Це також якась активна піна для екстремального чорніння від Zolix. Я з нею не знайомий. І ще один цікавий засіб, більше схожий на якийсь професійний. Його випускає EcoChemica. Це концентрат, тут 1 літр, і розбавляється він в пропорції 1 до 3. Тобто, фактично, можна з цієї баночки отримати цілих 3 літри засобу для чорніння гуми. Але в інструкції вказано, що можна використовувати як в концентрованому вигляді, так і в розбавленому. Я думаю, що в концентрованому вигляді взагалі буде яд ядючий, тому будемо використовувати його в концентрованому вигляді. Цими засобами ми обробимо всі 4 колеса автомобіля і далі приблизно там кожного дня або через день будемо робити фотозвіт по тому, який з засобів довше тримається на поверхні і який від нього ефект. Також після нанесення ми зробимо ще один невеличкий тест на гідрофобні властивості. Тобто, наскільки якісно той або інший засіб може відштовхувати воду і, відповідно, різноманітні забруднення, які потрапляють на колеса автомобіля, наприклад, разом з водою. Починаємо з моєї улюбленої черепашки. Я реально кожного разу кайфую від цього засобу. Дуже легкий в нанесенні. Просто наносимо на колесо, чекаємо, поки висохне. Все, більше нічого робити не треба. Але подивимось, можливо, хтось з конкурентів покаже нам кращий результат. Сусіднє колесо зробимо засобом від MultiChem. По способу нанесення цей засіб дуже схожий з Turtle Wax, але ми бачимо в нього трішки інша структура. Це ніби таке молочко, ну нехай воно трішки підсохне, гума вбере в себе засіб, і я думаю, теж буде чорний і глянцевий ефект. Переднє праве колесо зробимо активною піною від Zolix. Тут нам виробник обіцяє екстремально чорний колір. Ну, піна – це така річ, якій потрібно дати трішки попрацювати, і цей засіб має не тільки чорнити гуму, а ще й її очищувати. В принципі, я колеса трішки помив перед нанесенням, ну, але подивимось, можливо, з цим засобом ми отримаємо ще там кращий, чистіший ефект. Ну і нарешті наш суперконцентрований, суперпрофесійний і суперглянцевий засіб від EcoChemica. Наносимо його на губку і далі губкою рівномірно розподіляємо по шині. Такий спосіб нанесення, він найменш зручний, але інколи і найефективніший, адже все ж таки втирати засіб в гуму – це завжди ефективніше, ніж просто її чимось там обробити. Ну, в принципі, з цієї кількості було мало, потрібно додати ще, ми хочемо класний ефект тоді. І будемо ось так от, не шкодуючи засобу, наносити його по всій покришці. Для того, щоб в нас був максимально чорний, максимально глянцевий, максимально класний ефект. Ну, тут по відчуттям силікону дуже висока концентрація. Засіб дуже-дуже так густо розподіляється по шині. Можливо, його все ж таки краще розводити водою. Ну, ми використовуємо його як концентрат. Все, всі 4 колеса оброблені. Зараз почекаємо декілька хвилин і перевіримо гідрофобні властивості. Що ж, у нас минуло добрячих 20 хвилин, а колеса виглядають так, ніби їх щойно обробили. Тобто, в принципі, це фінальний ефект, і з таким ефектом, як мінімум день-два, ми точно будемо їздити. Далі колеса будуть вже змінити. Але нас ще цікавить саме гідрофобний ефект. Тобто, наскільки класно і якісно засіб відштовхує воду. Як ми бачимо, вода просто не затримується на поверхні, краплинки одразу стікають вниз. Відповідно, якщо ми заїдемо в якусь, не знаю, брудну калюжу чи ще щось, в нас весь бруд разом з водою просто відлетить від колеса. От у засоба Turtle Wax, як ми бачимо, гідрофобний ефект дуже крутий. Краплинки просто взагалі зносить з покришки.
Шина, оброблена засобом мультичем, через 20 хвилин виглядає так, ніби її щойно полили водою. Ну і ми ще додамо трішки водички. Тут, як ми бачимо, гідрофобний ефект вже набагато гірший. Водичка просто розтікається по колесу і не збирається в краплинки. Вона просто ось тут тече собі вниз і все. Тобто водо- і брудовідштовхуючі властивості у цього засобу гірші, ніж у попереднього. Піна від Zolex також вражає. Це дійсно екстремально чорний блиск, і в мене вже починаються сумніви з приводу, що мені більше подобається. Ось ця піна чи мій улюблений Turtle Wax. Ну, зараз подивимось на гідрофоб і стане ясно. Ну, все ж таки, як ми бачимо, гідрофоб тут гірший, ніж у Turtle Wax. Ефект схожий на попередній засіб від Multichem. Тобто ми взагалі не бачимо утворення краплинок води на поверхні шини. Водичка просто стікає по колесу і не відштовхується. І нарешті гелевий засіб від Екочеміка. Тут гідрофоб вже набагато краще. Щось схоже на Turtle Wax, але особисто мені здається, що Turtle Wax в плані гідрофобу, ну і також відштовхування бруду, працює трішки краще. Хоча цей результат мені також подобається. Ну і тут ми знову ж таки бачимо такий класний мокрий блиск. В принципі, на цьому поки що ми зупиняємось. Далі машинка буде їздити по місту, можливо, бездоріжжям, і там щодня будемо робити фотозвіт, дивитись, як який засіб тримається, і порівнювати ефект між собою. Отже, за 5 днів автомобіль проїхав приблизно 305 кілометрів, 20 з яких були по полю. І як ми бачимо, від дня до дня, від фотографії до фотографії, зовнішній вигляд шин погіршувався. Але при цьому шини, оброблені засобами Turtle Wax та Multichem, бруднились набагато менше і довше зберігали чорний колір, на відміну від шин, оброблених засобами Zolex та Екокеміка. Зараз вже в нас 6-й день, і я проїхав ще приблизно 20 кілометрів під дощем. Ну і тепер ми подивимось на фінальний результат після пробігу 325 кілометрів. Отже, зараз ми бачимо колесо, оброблене засобом Turtle Wax, яке пройшло вже 325 кілометрів, 20 з яких під дощем. Мені здається, вчора воно було ще бруднішим, і під дощем воно навіть помилось. Виглядає більш-менш непогано, по периметру є тільки бруду, це пил після того, як я поїздив по полю, але в цілому виглядає дуже і дуже класно. Мені здається, що тут навіть мав зберегтись трішки гідрофобний ефект. І дійсно так і є. Тобто після пробігу 325 кілометрів ми бачимо, що ще якийсь мінімальний гідрофобний ефект зберігається. Відповідно тому бруд від колеса і відлітає, воно, можна сказати, самоочищається. Тепер колесо оброблене засобом Multichem. Воно забруднилось вже сильніше, тобто є якісь забруднення не тільки по периметру, а ще й на боковій частині шини. Гідрофобний ефект, власне кажучи, ну, такий, як і у засобу Turtle Wax, тобто щось тут на поверхні є. Краплинки в нас збираються в такі окремі ікриночки. Ну, в принципі, більш-менш непогано. Далі колесо, яке ми чорнили засобом від Zolex, воно виглядає ще брудніше, і при цьому тут не такий глибокий чорний колір. Тобто, в принципі, ефект чорніння абсолютно відсутній. По гідрофобу, ну, як ми бачимо, також гідрофобний ефект повністю відсутній. Вода не збирається в краплинки, а просто розтікається по поверхні. І останнє колесо, оброблене концентратом від Екокеміка. Як ми бачимо, воно в нас абсолютно повністю брудне. І, в принципі, гідрофобний ефект, ну, також вже давним-давно відсутній. Мабуть, тому колесо так сильно і забруднилось. Водичка просто розтікається по поверхні і не збирається в краплинки.
Ну що ж, як на мене, краще за все в цьому тесті проявив себе засіб від TurtleWax. І від того, що в нього змінилася етикетка, якість не постраждала. Multichem трішки поступається TurtleWax, і цей засіб можна поставити на друге місце. На третє місце я поставив би Zolex, ну і на четвертому місці в нас опинився засіб від Екокеміка. Хоча це концентрат, і він нібито для професійного застосування. Далі, я думаю, що засіб від TurtleWax у нас переїде в наступний тест, і таким чином ми будемо порівнювати найкращий засіб з минулого тесту з новими засобами, для того, щоб просто дізнатись, який з них буде найкращим. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!